Енергоефективність, зелена економіка та допомога переселенцям. Співпраця Дніпропетровщини із Німеччиною триває. На черговій зустрічі в обласній раді партнери з німецькою проурядовою організацією GIZ, представники німецьких банків та консульства обговорили плани реалізації різних проєктів в нашій області. Зокрема, продовжать ремонт у геріатричному пансіонаті, консалтингову роботу в рамках децентралізації, семінари для бізнесу тощо. Із 2014 року за кошти німецького уряду GIZ в Україні реконструює будинки для переселенців, модернізує садочки і школи, надає соціальну і психологічну допомогу. Сотні маленькі проєкти вже зроблені, ремонт здання, тренінгів і так далі. Це дуже длинний список. Ціль – допомагати Україні стати страной на європейському уровні життя для людей. Проєктні роботи по поводженню з високомінералізованими шахтними водами в Кривому Розі. Ми вже вийшли на закінчені пропозиції і зараз ми можемо приступати до проєкту і фактично пошуку фінансування по реалізації виходу з цієї ситуації. Загальна така робота, яка стосується мікрокредитування, це також вона буде продовжувати.